Націлені на перемогу. Понад 300 студентів архітектурно-будівельних вишів взяли участь у другому етапі конкурсу «Архітектор-2019». Його вже втретє проводить благодійний фонд Бориса Колеснікова. Все для того, аби молодь показала себе і здобула європейський досвід. Я жду побіди, але також це отличний опит, і щоб вдохновитися, і щоб придумати нові ідеї, посоревноватися зі своїми сверстниками, ребятами, которые постарше, поэтому я очень рада, что принимаю участие в этом конкурсе. Нині триває другий відбірковий етап проекту. Учасники пишуть мотиваційне есе. На папері викладають, чого хочуть досягти у професії, кого з архітекторів мають за кумира та чому варті перемоги у конкурсі. Для мене це досвід. Навіть від кожного етапу конкурсу я отримую щось нове і відкриваю щось нове для себе. Я розвиваюся, дізнаюсь про себе багато більшого, що я можу взагалі робити. 30 переможців конкурсу навесні поїдуть до Мілана на виставку «Made Expo 2019». Побувають на майстер-класах італійських фахівців, ознайомляться з інноваціями. Зараз є можливість просто подорожувати, правда, проникнутися атмосферою, відвідати, прогулятися. Але коли це така, ну, найкраща подорож, коли це поєднується і робота, відпочинок, навчання, обговорення, конференції, саме такі події найбільше дають і результат, і емоції, ну і подальший якийсь такий фідбек. Тому, відповідно, просто хочеться в цій атмосфері, де кращі архітектори поїдуть, побачать, поспілкуються. Нагадаємо, фонд Бориса Колеснікова у попередні роки організовував поїздки переможців архітектора на галузеві виставки та в архітектурні тури до Токіо та Дубаю.